село Дерцин від траси всього 2 кілометри. Проте долати цю відстань по ямам треба хвилин 20. Але коли заїхати у сам населений пункт, стає зрозуміло, що і тут дорога не краща. Ніяка дорога у нас. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз було тут у нас ремонт. А в інших селах ще хуже. Давно і зразу іспортилося. Так що відділили, як будто ремонтували, і так ремонтували. Сільський голова підтвердив, що періодично ямкові ремонти тут проводилися. Точні ремонти були майже кожен рік, 50, або прошлий рік було 50 тисяч, перед того було 100 тисяч виділено на поточний ремонт. Ну то дуже, це каплі в море, дуже малі кошти. Шукаємо фірми і запрошуємо їх до участі в тендерах, але фірми, які мають свою техніку хорошу, і Б, ми будемо прописувати в тендерних умовах обов'язково такий собі депозит, яка буде свідчити про те, що фірма все ж таки має дійсно потужності, що вона серйозна. Бо ми мали вже справу з фірмами, які вони тільки на папері існують. Вони виграють тендери, а потім вони торгують цими тендерами. Цього року за рахунок субвенції з державного бюджету відремонтують цю ділянку дороги. Це 11 кілометрів від повороту з траси через село Дерцин аж до села Форнош. На фінансування робіт виділили 1 мільйон гривень. Проектно-кошторисна документація на стадії виготовлення. Потім оголосять тендер і починатимуть ремонт. Орієнтовно у червні. Загалом на Мукачівщині за державні кошти відремонтують майже 40 об'єктів, на які виділили 18 мільйонів 200 тисяч гривень.